Вітаю вас, друзі! Є на так званій Росії таке місто Тюмень. І учора там було свято, власне, День міста. Проте це свято затьмарила деяка біда. Река Туран вышла за берега, и от нее откровенно воняет сейчас фекалиями. Та, як відомо, біда не приходить одна. Святкування Дня міста учора було зірвано, тому що оголосили план «Ковьор». В связи с введением сигнала «Ковер» проведение мероприятия временно приостановлено. Просим вас сохранять спокойствие и покинуть территорию проведения мероприятия. План «Ковьор» було оголошено, тому що українські безпілотники атакували Тюменський нафтопереробний завод за 2000 кілометрів від кордону із Україною. Тюменський НПЗ є великим і він переробляє близько 7 мільйонів тонн нафти на рік. Точніше, переробляв. Только что взорвался дрон. Был взрыв. На наших глазах взорвали НПЗ. Українські дрони учора завітали також і до Єкатеринбурга, тому що там розташований логістичний центр компанії Wildberries, але, на жаль, він не згорів, тому що трапився недоліт. Один безпілотник вдарив по парковці, і буквально кілька десятків метрів йому залишилося до будівлі. Дуже шкода. Уходите отсюда, еще дальше идите. Оскільки росіяни атакують українські торговельні центри, а сьогодні вони знищили епіцентр у Кривому Розі, у мене є таке передчуття, що по Wildberries і не тільки буде прилітати іще і іще. Ну а росіяни, які працювали на цьому логістичному центрі, вигнали просто у ліс. І один із них, навіть попри те, що логістичний хаб не згорів, одразу захотів закінчення війни. Скажите, пожалуйста, что вы чувствуете? Разочарование В чем? во власти нашей. Почему? Потому что она допустила это. Определенно никакую страну не устраивает. Просто вот как ей заканчивать и все. Конечно, такая паника внутри, да не описать словами, что мы пережили все. Страшно, очень страшно. Страшно, очень страшно. Очень сильно играло военное место. Не розумію, чому їм страшно. Адже війна прийшла на їхню територію. Вони ж любили війну, нехай вони її тепер отримують і пишаються. Что я мог чувствовать? Гордость за нашу Россию. А почему именно гордость? Ну, потому что они справляются, все. У нас хорошо, все прекрасно. Все замечательно. Ну а тепер дуже важливе оголошення, заради якого я насправді і записував увесь цей випуск. Я закликаю вас негайно задонатити на Русоріз. Реквізити є в описі до цього відео. Тим паче, що ми сьогодні розіграємо одразу 5 призів за донат на Русоріз. Компанія «Ствол» надала нам оці 3 чудові ножі, а ми ще докупили пару топових ліхтариків, і будь-який із цих предметів може стати вашим за донат від 300 гривень на банку, яка є в описі до цього відео. Вона називається «На поточний Русоріз». Буде 5 переможців, і ми визначимо їх завтра о 10:00. Інформацію про переможців я опублікую завтра вранці у себе у телеграм-каналі, тому обов'язково підпишіться на мій нацистський канал. Бывший советник Федорова, нацист Стерненко. Ну а поговоримо ми із вами сьогодні про те, як Владимир Путін публічно зазнав приниження від президента Казахстану. Він учора якраз, власне, зустрічався із тим, чиє ім'я не може вимовити. Уважаемый Касым-Жомарт Кемелевич. Вот Кемель-Жомарт Кемелевич выступал, и уважаемый Касым-Жомарт Кемелевич, еще так вас видеть. Касым-Жомарт Кемелевич сказал, что Учора Владимир Путін зустрічався із президентом Казахстану Касимом Жомартом Токаєвим. І ви можете подивитися на ось оце відео. Владимир Путін під час виступу Токаєва виглядав, м'яко кажучи, непрезентабельно. Сказав би Лукашенко ось отак. Ты посмотри на эту скотину. Она же вся обосранная и уже на шерсти закорела все. Так ось учора Токаєв дуже непротокольно дозволив собі під час зустрічі із Владимиром Путіним поставити під сумнів взагалі доцільність ведення російської війни проти України. Він не розуміє, навіщо вона потрібна. Природа этого конфликта не совсем
понятно для многих, в том числе и для нас. Но здесь это очень трудно понять. Токаєв озвучив те, що насправді цікавить і дуже багатьох росіян. Вони теж не розуміють, для чого триває російсько-українська війна. Тому він пропонує її припинити, а точніше призупинити на поточній лінії бойового зіткнення, заморозити, тобто. Это просто мое скромное мнение, коль скоро ко мне обращаются. Может быть, этот конфликт уже стоит заморозить и вернуться к стамбульской формуле 2.0, поскольку там были достигнуты значительные результаты. У тому, що іноземний лідер закликав Владіміра Путіна зупинити війну, немає нічого нового. Той же Трамп мало не кожного дня про це каже. Але тут є важливий нюанс. Казахстан наче як є союзником так званої Російської Федерації. Це багато що змінює. Крім того, Токаєв озвучив це усе публічно у присутності преси, хоча зазвичай подібні заяви висловлюються за зачиненими дверима, ну принаймні, якщо ми говоримо про союзницькі відносини. Я гадаю, пика Владіміра Путіна говорить у цей момент сама за себе, він же публічно відмовився відповідати на прохання Токаєва. Спасибо. Что касается украинского направления, я вас в ходе наших бесед сегодняшних обязательно проинформирую в деталях. До речі, оця подія іще й відбувалася на території самої так званої Росії, у Омську. І те, що висловив Токаєв, воно з одного боку сенсаційно, а з іншого боку досить послідовно, тому що він від самого початку не визнавав тимчасово окуповані території України російськими. Мы не признаем ни Тайвань, ни Косово. Этот принцип будет применен и в отношении квазигосударственных территорий, коими, на наш взгляд, являются Луганськ і Донецьк. Крім того, Токаєв неодноразово підкреслював, що Казахстан буде дотримуватися санкційного режиму проти так званої Росії, а це наче як союзники знову ж таки. Одна справа, правда, дотримуватися, а інша справа про це говорити, тим не менш заяви показові. Но санкции есть санкции, мы не должны их нарушать, тем более мы получаем уведомление в отношении того, что в случае нарушения санкций последуют так называемые вторичные санкции со стороны Запада в отношении нашей економіки. Я гадаю, Токаєв чудово розуміє, у якому становищі може опинитися і сам Казахстан, якщо російська агресія буде заохочуватися і якщо Російська Федерація виграє війну проти України, тому що росіяни не приховують, вони вороже налаштовані до Казахстана. Казахстана просто не существовало. Собственно, территория Казахстана – это большой подарок со стороны России. Весь северный Казахстан, по сути дела, во многом остается русским. Казахстан арендовал у Советского Союза территорию. Ну і війна Росії проти України торкнулася безпосередньо економічних інтересів Казахстана, тому що він є одним із володільців Каспійського трубопровідного консорціуму, який забезпечує експорт казахської нафти через Чорне море шляхом транспортування її по території Російської Федерації. Якраз, до речі, учора з'явилася новина про те, що Сполучені Штати Америки застерегли Україну від ударів по неросійських суднах у Чорному морі. Генеральний директор компанії «Шеврон» Майк Вірт цього тижня обговорював із представниками адміністрації Трампа захист нафтових активів компанії у Казахстані від наслідків атак України на танкери в Чорному морі. Після переговорів адміністрація Трампа попередила Україну проти атак на неросійські судна у Чорному морі, назвавши КТК Каспійський трубопровідний консорціум важливим маршрутом постачання казахстанської нафти до Європи. Російсько-українська війна не приносить нічого хорошого. Росіяни не розуміють, навіщо вона взагалі триває і які її цілі. Проти війни виступають опозиційно налаштовані пропагандисти, які раніше виступали за війну. Безусловно, нужно останавливать войну. Войну приходится заканчивать. Неопозиційно налаштовані пропагандисти також не задоволені перебігом російсько-української війни і неодноразово заявляли, що її треба припинити, а краще би і не починали. До таких заяв приєднуються як пропагандисти із «Комсомольської правди», так і радник Владимира Путіна Караганов. Если идет 5-й год, как бы мы вот с вами не встретились через 5 лет, с вопросом шел 10-й год, понимаете, специальной военной операции. Надо заканчивать, так он звучит, этот вайп. Так он звучит, да. Надо заканчивать, и зря вообще начинали.
Можна згадати іще й про одного із ідеологів рашизму, про Дугіна, якому тепер чомусь тривожно, і усе більше росіянам стає тривожно від війни, яку вони не можуть виграти. Я скорее чувствую себя тревожно. Особо тревожно. Андрей Викторович, тревожно. Тревожно. Это очень тревожно. Одновременно усиливаются удары по нам. Я думаю, что есть какие-то внутренние тревожные нотки и в нашем обществе, в нашем. Усе частіше можна почути антивоєнні виступи із боку деяких російських зірок. Он співачка Слава випадково узяла та й прозріла. Зрозуміла, що війна – це погано, нападати на сусідні країни – це не дуже хороша ідея, і закликала війну припинити. Может быть, нам надо просто сказать, сделайте что-то, чтобы все это прекратилось. Мне плохо, мне очень плохо. И так же, как тем людям, которые сейчас терпят все это происходящее и не понимают, что с этим вообще делать. Не розуміє, що із цим робити, і Герман Греф, голова російського Сбербанка, який хоче, щоб війна припинилася. Губернатор Білгородської Народної Республіки каже, що білгородчан найбільше хвилює питання припинення війни. Та і останнім часом росіяни усе активніше шукають. Пошукові запити, точніше, формують про те, коли ж закінчиться так звана СВО, і закликають до цього публічно. Не знаю, у кого как, но меня уже начинает потихонечку это напрягать. Я не понимаю, неужели Владимир Владимирович не может закончить это любым способом? Если бы сейчас война закончилась по линии боевого соприкосновения, никто бы не обвинил там наших небожителей, Министерства обороны, ну и всех причастных там в трусости, в предательстве или неумении. Звісно, усе ще є багато росіян, які виступають за війну. Проте тепер, у 2026 році, вони у меншості. Але у Кремля своє кіно. Вони вважають, що треба і далі воювати, треба добити так звану Росію. Тому вчора, коментуючи вислови президента Казахстана, Пісков заявив, що війна триватиме, бо так званій Росії треба досягти своїх цілей, а якщо перекласти на людську мову, то росіяни чекають, коли ж Україна капітулює. Я зараз не бачу жодної ознаки того, що Владимир Путін і його оточення готові були би зупинити або призупинити війну проти України. Навпаки, Путін прагне ескалації. І вчора президент України Володимир Зеленський знову вже вкотре заявив, що росіяни готуються до нової мобілізації восени. Ми маємо також ґрунтовні доповіді розвідки про російські плани на осінь. Чого там немає в російських планах? Так, це миру, на жаль, поки що немає. Путін готує умови для розширення мобілізації. Цифри його втрат говорять самі за себе. І я про це вчора говорив на стрімі. Насправді, росіяни вже зараз здійснюють приховану мобілізацію. Вони просто хочуть її посилити восени. І за цих обставин ми опиняємося у прекрасній ситуації, коли у нас немає міністра оборони України. Є ТВО, якому ще треба буде багато часу на те, щоб увійти у курс справ. Учора на 10-й день протестів люди знову виходили на мітинги у багатьох містах, у Києві, у Одесі, у Запоріжжі, у Харкові та не тільки, із вимогою повернути Михайла Федорова на посаду міністра оборони України. Але їх, на жаль, не чують. Слухайте свій народ, це не соромно. Ми не забули і вам не дамо. Стою, хто за них, хто стоїть за мене там. Ти Петрусовець, НАТО, ти Петрусовець. Нам не все одно, нам не все одно. Попри те, що росіянам зараз дуже боляче, і Сили безпеки і оборони України палять так звану Росію, для нашої країни загалом ситуація складається не найкращим чином. Попереду великий період невизначеності і, на жаль, нові кризи. Але як би там не було, ми із вами все одно маємо боротися, бути у війську або для війська та максимально нашій армії допомагати, яка за минулу добу завдяки вам отримала іще 121 новий FPV. Дякую усім, хто постійно допомагає війську. Ми бійці 68-ї окремої аеромобільної бригади, батареї перехоплювачів «Янгол відплати». Хочемо подякувати Сергію Стерненка та його спільноті за придбані нам зенітні дрони у кількості 30 штук. Слава Україні! Героям слава! Ми бійці 93-ї бригади «Холодний Яр», роти протитанкових ракетних комплексів, взводу ударних дронів. Дякуємо за чергову партію дронів фонду спільноти Стерненка, які вже завтра будуть нищити ворога. Більше дронів, більше дохлих
Слава Україні! Героям слава! Навіть пес на війні, а ти ні. Вітаю, друзі! Ми, воїни 210-го окремого штурмового полку, висловлюємо щиру подяку спільноті Стерненка за надані ці чудові дрони, які допоможуть нам ефективніше виконувати поставлені бойові задачі. Дякуємо та слава Україні! Підрозділ FPV мотопіхотного батальйону 30-ї бригади. Дякую спільноті Стерненка та всім небайдужим людям за передані 30 оптоволоконних FPV-дронів. Кожен ваш донат наближає нас до перемоги. Підтримуйте українське військо. Слава Україні! Ми, бійці батальйону безпілотних систем 77-ї бригади, дякуємо благодійному фонду «Спільнота Стерненка» за 7 старлінкольотів Мазепа і катапульти до неї. Разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава, дорогі друзі! Ми із вами не маємо права опускати руки. Ми маємо робити більше і ще більше і ще більше, тому що би всередині нашої країни не відбувалося, це саме наша із вами країна.